Хто знає про нього трошки більше, про штучний інтелект, він відповідно відповідає на більш технічному рівні. Хто знає про нього менше, той скаже, а я знаю, що, наприклад, є чат GPT, да, яким я користуюся. От. Але в загальному штучний інтелект це коли комп'ютер робить щось, що ми раніше вважали виключно людською здатністю. Да? Він може читати текст, розуміє сенс, бачить фотографії, впізнає на них предмети, значить, грає шахи, наприклад. Да? От. І ви можете бачити три категорії штучного інтелекту. Значить, перший штучний інтелект, про який ми говоримо, це вузький штучний інтелект. Це те, що ми стикаємося щодня. Да? Коли ви кажете там Окей, Google, да, в телефоні, то це вузький штучний інтелект. Коли в Ютубі вам пропонується наступне відео, для вас його підібрав так само вузький штучний інтелект. Коли ми спілкуємося в моделях штучного інтелекту, будь-які, да, це чат GPT, які ви ще знаєте, напевно, Gemini, Claude і так далі, да, це вузький штучний інтелект. Тобто вони допомагають нам в певних справах робити нашу роботу. Да? От. Ну, або якісь побутові наші питання закривають. Да? Тобто ми можемо запитати, створи нам презентацію, табличку, або підкажи нам рецепт того чи іншої страви, да? І так далі. Ну, є надрозумний штучний інтелект, або, вірніше, є загальний штучний інтелект, це друга сходинка. Ну, це система, яка ще, скажімо так, не створена. Е, От, система, яка би могла б думати так само гнучко, як і людина. Да? Сьогодні вивчити нову мову, завтра розібратися з незнайомої ситуації, знайти якийсь закон фізики чи хімії і так далі. Такого штучного інтелекту ще немає. Він називається AGI. Да? Ну, це ціль, до якої йдуть дослідники, і кажуть, що така модель може з'явитися в найближчі 5-10 років. Да? В залежності від того, значить, як дослідники розуміють прогрес, в ньому є тенденції. Є надрозумний штучний інтелект, це вже сфера, скажімо так, філософів, футурологів. Чи можна, наприклад, машина думати розумніше, бути розумніше за всіх людей разом взятих? Да? От. Це питання ми теж торкнемось в нашій розповіді. От. Це е, ті питання, які, значить, фантасти малюють як апокаліпсис, да, свого роду, який загрожує самому існуванню людства. І тут постає питання, наскільки ми зможемо приборкати такий штучний інтелект, чи не вийде він з-під контролю. А, Давайте трошки в історію. Значить, були люди, звісно, в кожному соціумі є люди, які дивилися трошки за горизонт. Да? Такі мрійники, які наділені математичним складом розуму, е, вчені, які, скажімо так, прогнозують, як буде розвиватися людство. Да? Вона починалася не з конкретної там чіпів чи комп'ютерів, вона починалася задовго до того, як ми знаємо комп'ютерну техніку в такому вигляді, як вона є. Да? І питання було таке, чи можуть машини думати. Да? Ну, звісно, такі люди були у всі століття, у нас розвивалася і психологія, і філософія. Люди здавалися питанням, з якими якостями ми всі народжуємося, чи можна представити людину як чистий аркуш паперу, да, чи ми вже наділені певними якостями від народження. Да? От. Ясно поставало питання, що люди не могли пояснити, і навіть зараз не можемо пояснити, чому ми всі різні, навіть народжуючись в одній сім'ї, у одних батьків ми маємо, скажімо так, різні якості. Тому поставало питання, чи можна, скажімо так, вкласти в людину
е, певну суму знань, вмінь і навичок, просто її навчаючи. Да? От, ну, а звідси виникло питання у тих людей, які замислювалися вже в епоху того, як з'явилися комп'ютери, чи ми можемо так навчити комп'ютери думати як людину, да? Щоб вона мала би здатність самою навчатися, так? Самою відповідати на питання, самою ставити питання, шукати інформацію, створювати нові, скажімо так, сенси, да? Новий продукт. От. Ну і такою людиною видатною був Алан Тюрінг, його звали. Це батько інформатики, вважається, штучного інтелекту. Він в 50-му році запитав, чи можуть машини думати. Да, власне, він написав певну роботу. Він, до речі, відомий тим, що значить, його група під час Другої світової війни зламала нацистський шифр машини шифрувальної Енігма, да, і скоротила тим самим війну там за різними оцінками на 2 роки. Да? Але для нас важливо інше. В 50-му році, як я вже сказав, він написав роботу, яка називалася Обчислені машини та інтелект. От, і поставив питання, які від досі не мають однозначної відповіді. Е, Він спрогнозував, ну, вірніше так, запропонував ідею тесту, який названий за його іменем, тест Тюрінга. Тобто це розмова на осліп. Ну, уявіть, ви листуєтесь через комп'ютер. З одного боку людина, з іншого машина. Якщо ви не можете визначити, хто є хто, да, машина пройшла тест. Тобто звучить просто. А тепер уявіть, що саме ця ідея запустила от цілу наукову дисципліну. От. Ще раніше, в 43-му році, там були два американських дослідника, МакКолах і Піц, вони створили математичну модель нейрону мозку. Да? Це не справжній нейрон, а математичний опис того, як він працює. Це було зерно, з якого через десятиліття виросло дерево сучасних нейромереж. Да? От. Ми тому їх називаємо, тому що в їх основі лежать ці математичні моделі, які ми називаємо нейронами. Тобто вони працюють як алгоритми, вони щось приймають на вхід. Да? І якщо інформація, тобто результат розрахунків досягає певного рівня, то вони цю інформацію далі пропускають. От якщо ні, то вони її якби запирають, вона не виходить за нейрон. От. В 51-му році так само два математика Марвін Мінський і Дін Едмонс, вони побудували СНАРК. Да? Це була перша справжня нейронна мережа з 40 нейронами всього. Да? Зроблена із лампочок і моторів. Вона не вміла майже нічого, ну, але вона існувала і це було вже чудом. Тобто запам'ятайте ці імена. Да? Тюрінг, Макколах, Піц, Мінський. Вони не знали, що стоять, до речі, на порозі революції, але зробили вже такий перший крок. І ось влітку 56-го року маленьке містечко американське Ганновер, штат Нью-Гемпшир, да? В коледжі Дартмут зібралось десь 10 молодих таких ентузіастів, 10 вчених, і була у них одна ідея. Е, Значить, скажімо так, відчайдушна, одночасно і безумна, да, що е, значить, закласти основу, да, штучному інтелекту, пояснити, да, і відтворити математичним апаратом людський розум. Да. Джон Маккарті, йому тоді було 28 років, він запропонував свою назву, да, Artificial Intelligence або штучний інтелект. До цього дослідники використовували різні терміни: кібернетика, автомати, машини мислення. Але Маккарті хотів такий чистий старт і нову назву для нової дисципліни. І за 8 тижнів цей от невеликий гурток не вирішив жодної проблеми глобальної, але вони зробили більш важливе. Вони сформували певні питання, от, поставили мету і дали їй ім'я. Да?
Які ж питання там поставили? Да, Клод Шеннон е, це видатна постать в математиці, і він розробив теорію інформації, да? Ну, от, йому належить теорія того, як, ну, або математичне розуміння того, як дані передаються, зберігаються, кодуються. Тобто без Шеннона не було б ані інтернету, ані цифрового зв'язку, ані сучасного штучного інтелекту. Е, ну, Мінський тоді писав, що ми мріяли, що протягом одного покоління вирішимо проблему штучного інтелекту. Да? Ну, вони помилилися щодо часових рамок, але щодо самої можливості аж ніяк. І тобто, оцей от старт, якраз тобто це зібрання, да, ця конференція була якби стартовою точкою. Але, власне, не все так було, скажімо так, радужно. І відбулася перша зима штучного інтелекту, та перше розчарування. В чому причини цього? Да? Перша причина комп'ютери на той час були жахливо слабкими. Да? Навіть найпотужніший комп'ютер 70-х років мав менше обчислюваної потужності, ніж е, сучасний калькулятор, да, на нашому смартфоні. І завдання, які здавалися простими, наприклад, розпізнавання мови, вони виявилися надзвичайно складними з точки зору технічного погляду. Проблема друга завищені очікування. Якщо ви обіцяєте там космоса, даєте, не знаю, політ парового літачка, скажімо так, да, то розчарування воно неминуче. І уряди та приватні спонсори хотіли результатів негайно і не отримали їх в обіцяний термін. В 73-му році британський математик Лайтхіл, да, його було прізвище, він підготував до свого уряду доповідь, яка стала, скажімо так, вироком. Штучне дослідження не виправдали жодного з обіцяних з обіцянок, які були обіцяні дослідниками. І британський уряд різко скоротив фінансування, а за ним скоротив фінансування американський уряд. Тобто почалася перша зима, період приблизно з 74 по 80 рік, коли лабораторії закривались, вчені переходили в інші галузі, а слова штучний інтелект вже стали ледь не такою лайкою в наукових колах. Ем, Але що надзвичайно важливо, що кілька невеликих груп вони продовжували роботу тихо, без фанфар, да, на мінімальному бюджеті. Ну, то вони не здавалися, і саме їх результати через десятиліття вибухнуть певною революцією. Да? От. В 80-х роках відбулося, скажімо так, певне відродження. Е, Наука вона не загинула, вона перегрупувалася і знайшла новий підхід. Да? Замість того, щоб намагатися створити якийсь загальний інтелект, да, дослідники поставили скромніше, да, або, скажімо так, практичніше завдання. А що, якщо навчити комп'ютер бути експертом в одній конкретній галузі? Да? Так народилися так звані експертні системи. Що це таке є? Ну, тут принцип доволі простий. Ми беремо знання з реального людського експерту, там лікаря, інженера, геолога, і перекладаємо їх в формат правил. Чи хтось мені там написав, я подивлюся. Башко, я перепрошую там. Значить, в журналі так. Ем, Ми беремо, значить, реального експерта і перекладаємо їх в формат правил. Наприклад, якщо у пацієнта температура 38 і є певні симптоми, то діагноз такий-то. Да? От. Ми закладаємо ці правила в комп'ютер і отримуємо такого штучного лікаря, да, доступного нам 24/7. Ну, от тут є зазначені перші експертні системи, Майсін, 76 рік.
в Стенфорді розроблений. Вона допомагала ця система діагностувати бактеріальні інфекції крові і підбирати антибіотики. От. І тести проведені показали, що цей Майсін він давав правильні рекомендації в 69% випадків. Да? Порівняно з 80% для дослідження лікарів, да? Ну, скажімо так, лікарі такого високого рівня, да? Досвідчені такі. І лише 42-60% порівняно з лікарями-початківцями. Тобто для того року, 76-го року, це було доволі вражаючий результат. І в 80-х роках експортні системи в Штатах, значить, їх бюджет перевищив мільярд доларів на рік. Да? Компанії охотно, скажімо так, купували ці системи для управління фінансами, там, видобутку нафти, юридичних консультацій. Да? Тобто, здавалося, ніби це вже прорив, але система мала функціональний певний недолік. Вона не вчилася, та? Вона не мала такої змоги. Тобто, якщо з'являлися якісь нові захворювання, наприклад, да, треба було вручну дописувати нові правила. Тобто, якщо ситуація виходила за межі заданих правил, система зависала, да, або давала якісь там безглузді відповіді. Ну, це можна порівняти як зі студентом, який там вивчив підручник на пам'ять, але значить, якщо йому задавали якісь нестандартні питання, то він би побився, да, перед питаннями і не зміг би відповісти щось поза межами свого підручника. І до кінця 80-х років стало зрозуміло, тобто цей підхід має певну свою стелю, і почалася друга зима. Да? Почалася друга зима. М, Ну, уявіть собі ситуацію, коли. Тобто почали думати, як же подолати цей глухий кут, як з нього вийти. І, значить, з'явилася ідея машинного навчання. Да? Тобто машинне навчання передбачає перехід від традиційного програмування, от такого, який був закладений в експертних системах, да? Що є певні дані, правила і відповідь. Да? До машинного навчання. Тобто є дані, відповіді і правила виводяться самостійно. Тобто, уявіть, що вам потрібно навчити, скажімо, дитину розпізнавати предмети. Ну, давайте візьмемо кого? Ну, розпізнавати котів. Да? Тобто, один підхід написати детальні правила, наприклад, там, у кота 4 лапи, вуса, хвіст, гострі вухи. Да? Але якщо кіт без хвоста, да, або там, безвухий, правила ламаються. Тобто другий підхід в чому заключався? Просто показати дитині 1000 фотографій котів і 1000 фотографій не котів. Да? І скоро вона вже навчиться розпізнавати кота інтуїтивно. Да? Навіть якщо він там, в якійсь незвичній позі чи рідкісного забарвлення, да? Це і є машина навчання. Тільки замість дитини є алгоритми, а замість тисячі мільйони прикладів. Тобто у нас, якщо представити модель штучного інтелекту, окремо є маленький код і великий обсяг даних, да, на яких він спочатку навчається, а потім він вже дає відповіді на основі оцього, це називається датасет. Да? От. Він може, скажімо так, генерувати контент новий у вигляді текстів, зображень, музики, відео, презентації, коду і так далі, лише завдяки тому, що він колись навчався на цих даних. Да? На цих даних. Тобто є нейромережа, яка має багато шарів, ми щось подаємо на вхід, вона проходить через ці шари, уточнює, да? Вона уточнює той контент, який потрібно, скажімо, розпізнати або згенерувати. От. Ну, ми про це ще поговоримо, як працює нейромережа. Да?
Ем, е, Тобто ключова різниця між класичним програмуванням і нейромережами заключається в чому? Замість того, щоб давати комп'ютеру правила, ми даємо йому дані і дозволяємо самому знайти закономірності. Да? Це звучить просто, але за цим глибока математична теорія. От. І тип перший таких нейронних мереж це навчання з вчителем. Найпоширеніший тип. Ми даємо системі приклади з правильними відповідями. Да? Ми кажемо, оце спам-лист, наприклад. Да? От. Дивись, як він виглядає. Тобто відповідь твоя має бути, коли ти зустрінеш такий лист, що це спам. А ось нормальний лист. Да? Відповідь, яку ти маєш дати, це не спам. Тобто система навчається, вчиться відрізняти одне від одного. Да? Другий тип це навчання без вчителя. Тут ми просто кидаємо системі там купу даних і кажемо, знайди структуру. Да, вона сама ділить їх на групи, знаходить зв'язки. От, наприклад, Netflix, да, який ми знаємо як платформа для перегляду фільмів. Да? Вона розуміє, що оці 50 тисяч людей вони мають схожі смаки. І рекомендує їм однакові фільми. Да? Третій тип це навчання з підкріпленням. Це найближчий до того, як вчаться тварини. Наприклад, система пробує різні дії в середовищі, отримує нагороду або покарання. Да? Ну, от, саме так навчи, можна навчитися грати в ігри. От, і, наприклад, є система, яка називається DeepMind від корпорації Google. Да? Через мільярди спроб в комп'ютерній симуляції вона вчиться грати в ті самі ігри. Тобто вона грає сама з собою і замічає, які там закономірності, ці ходи і такі кількість ходів і закономірності в партіях. Тобто, якщо у супротивника така комбінація на дошці, то ми маємо розрахувати наперед вірну тактику, да, щоб ми мали виграш. Ну, от тут є хронологія ключових подій. Да, тобто, все, про що я казав раніше. Значить, давайте ми це пропустимо. Тут, в принципі, констатація того, що я сказав. Да, ну, до речі, ну, ми не зайшли там трошки далі. Ну, наприклад, 97-й рік, про що це? Ну, 75-й це зима, да, про яку я казав. Е, от. А 97-й поворотна точка в якомусь розумінні, наприклад, в тому, що комп'ютер був такий, який називався Deep Blue від компанії IBM, перемагає чемпіона світу з шахів, да, Гаррі Каспарова. Можливо, ті, хто постарше, пам'ятає цю історичну подію. Тобто це перша, скажімо так, демонстрація переваги машини над людиною. От такі розумні гри. Була ще гра, верніше, була така партія гри в ігру Go. Go – це ігра китайська, вважається найскладнішою грою у світі. Там цих комбінацій дуже і дуже багато. Да? І комп'ютер так само переміг там, чемпіона світу в цій грі. Да? От. В 12-му році, що відбулося, ну, така нейромережа, яка називалася AlexNet, вона виграє змагання розпізнавання зображень, да, з великим відривом. От. І тобто, починається ера глибокого навчання. Потім з'являються в 20-23 роках такі моделі, як GPT-3, та, пам'ятаєте, кінець 23-го року, 23-22 року, да, коли ми всі стали, стали пробувати з вами заходити на ChatGPT.com, да, і пробувати, як же там працює. Ну, спочатку, якщо пам'ятаєте, до України ця модель була закритою. Хтось купував наземні телефонні номери, намагавшись зареєструватися.
Потім для нас відкрили цю можливість. Далі мережа, яка генерує зображення, да, ChatGPT. Тобто штучний інтелект, по суті, входить в кожен дім і кожен смартфон, кожну розмову. От, і зараз ми, наприклад, можемо в тому ж Android запитати Gemini, навести камеру на екран, да, і запитати, що ти бачиш, скажи, що мені робити. Да? Так, да, ну от якраз ви тут бачите цей AlexNet, вона перемагає в конкурсі розпізнавання зображень. Ем, Ну, скажімо так, коротке наближення, як же працює нейронна мережа. Да? Ем, Ну, давайте знову з прикладу. Уявіть, що ви хочете навчити комп'ютер розпізнавати кішок на фотографії. Да? Фотографія вона складається з пікселів, таких маленьких м, кольорових точок. Да? Їх мільйони на фотографії, і це якби вхідні дані, да? Вхідний шар. Перший шар нейронів він дивиться на ці пікселі і знаходить прості якісь паттерни. Да? Наприклад, ось вертикальна лінія, ось горизонтальна, тут яскрава, тут темна. Да? А другий шар бере ці лінії і збирає їх в форми. Ну, наприклад, це кути, а це округлі краї. Третій шар вже будує частини тіла. Да? Оце схоже на вухо, це схоже на ніс, це схоже на хвіст. Да? А четвертий шар він складає все разом і каже: 92% вірогідності, що це кіт. Да? Тобто в такому плані. Але головне питання, як мережа навчається? Коли ми показуємо їй фотографію кота і кажемо, оце кіт, да? І вона відповідає, це собака. От, ми їй повідомляємо, що помилка. Да? Тоді математичний алгоритм, він називається зворотні поширення помилки. Він автоматично підлаштовує тисячі, ну, мільйони цих ваг, так називаємих ваги, да? Зв'язків між нейронами. Тобто є нейрони, а є ваги. Він їх, скажімо так, ваги це, скажімо так, відсоток того, ну, давайте так, це відсоток того, який має бути, скажімо, зв'язок, да, між нейронами. Ну, поки що так скажу, а потім ми подивимося, як це реально працює. Значить, він підкручує так ваги, щоб вони вже видавали результат більш точний. Да? От. І це якраз навчання з вчителем. От. Це називається навчання з вчителем, коли збирають багато людей, дають їм тести. Да? Кажуть, ви маєте скласти тести, от вам є питання, а ви маєте скласти відповіді. Потім ми ці тести даємо на вхід знову моделі для того, щоб вона вже відповідала правильним чином, а не видавала якусь там абракадабру. Да? От. І після от мільярдів таких от ітерацій під налаштування, да, мережі на правильні відповіді, система вона навчається. Да? Зв'язки між нейронами закодовують знання, і ніхто їх, по суті, не програмував, вони виникли саме, скажімо так, з досвіду навчання. От. Так, ну тут табличка про ці досягнення. Ну, де ми бачимо застосування штучного інтелекту? Да? Е, ну, бачимо, наприклад, розблокування смартфона на обличчя. Да? Це технологія, яка називається Face ID. Ну, от, розпізнавання обличчя на основі нейромереж. Да? Корпорація Apple навчила її на мільярди зображень людських облич. Да? І вона розпізнає вас навіть в темряві, да? Там, або з новою зачіскою навіть на масці. Ну, от, у масці медичній. Дальше
Ну, Netflix я сказав, стрімінг, мається на увазі і YouTube, і Spotify. Тобто рекомендації побудовані на основі того, що вам було цікаво. Да? В соцмережах ми заходимо, всі когось лайкаємо, да? Підписуємося на певні канали. Складається наш цифровий, скажімо, відбиток, да? Що нам цікаво. І нам пропонується той контент, який входить, скажімо так, в резонанс, да? З тим, на що ми підписалися, на кому ми зупинилися, кого ми там полайкали і так далі. Да? Медицина найважливіше, напевно, застосування штучного інтелекту. Вже сьогодні штучний інтелект виявляють, наприклад, ем, рак може виявити, да, на ранніх стадіях з точністю, яка перевищує там, наприклад, середнього радіолога. Да. Знімки там, і так далі, легені інших, інших частин. К- DeepMind, я про це казав, це як частина Гугла. Оця компанія, вона якраз займається дуже тісно сферою штучного інтелекту в медицині і навчили діагностувати більше 50 захворювань очей, да? Наприклад, за знімком сітківки. Тобто навіть часто точніше за досвідчених офтальмологів. Ем, ну, як працюють великі мовні моделі? Да? Той же ChatGPT. Тут якраз наведений, значить, листопад 22-го року, якщо пам'ятаєте, я вже казав. На той час невелика американська компанія, вона відкриває публічний доступ до нового свого продукту ChatGPT. І вже за ну, за тиждень, да, вона вже набирає значить, 1 мільйон підписників. Через 2 місяці вже десь 100 мільйонів користувачів. Да? Жодна компанія технологій в історії не поширювалась так швидко. Що ж таке ChatGPT? Значить, Large Language Model, да, велика мовна модель. Вона навчена на гігантських обсягах тексту. Да? Це мільярди сторінок, мільйони книг, наукових статей, кодових репозиторіїв, та же Вікіпедія, той же Reddit, Medium і так далі. Тобто той же, хто там доклався. Ну, Reddit це найбільше, я б сказав, платформа ну, форумного типу, да, де люди збираються і діляться, значить, запитують щось, діляться знаннями і так далі. От, тобто вони, всі ці дані вони лежать в основі тої інформації, на яких в подальшому вчаться моделі. Да? Ну, звісно, там є процеси, які ми ще поговоримо, там є процес очистки даної інформації від різного роду упереджень, спаму і так далі. Розбиття представлення в вигляді цифровому, тобто токенізація, розбиття на токенів і потім представлення в вигляді векторів, тобто ембедінг, да, які відображають сенси цих токенів і так далі. Але суть, якщо так грубо кажучи, то е, тобто модель вчиться одному, да? От, по суті, передбачати наступне слово в реченні. Так? Це як, пам'ятаєте, коли ми всі мали такі телефони кнопочні, була технологія Т9, да? Коли ми вводили якісь речення, ну, вводили перше слово, а пропонувалося наступне, після нього наступне і так далі. Да? От, по суті, LLM-ки, от вони і вчаться передбачати наступне, найбільш доречне, найбільш вирогіднісне слово видачі, да, в реченні. От. Ем, ну, звучить воно якби просто, да, але зробіть це мільярди разів на трильйонів слів, да,
І уявіть собі ту складність, яку потрібно закласти в архітектуру цих нейронних мереж, щоб вона розуміла мову на такому глибинному рівні. Да? Тому що всі мови розрізняються і кількістю слів, і синтаксисом, морфологією, орфографії і так далі. Да? Це нетривіальна задача. І от до ери сучасних нейромереж, які побудовані на технології трансформерів, про це поговоримо, да? Переклад, ну, верніше, формування наступного слова виглядало, ну, дуже, скажімо так, ну, по суті, тоді це і не було реалізовано, да, а був реалізований переклад. Ми беремо, перекладали з одної мови на іншу, і той переклад відрізнявся от такою, знаєте, перекладом слова в слово, буквальним, да? От, не враховуючи нюанси мов, що в кожній мові ми слова ставимо в певному порядку, да, там, наприклад, романських мовах ми точно знаємо. Є дієва особа, да, потім іде дієслово, да, а потім вже інші частини слова. А в слав'янських мовах ми можемо їх переставляти як завгодно. Головне, щоб ми зрозуміли сенс. І до технологій трансформів це не можна було уявити. Ну, про ці технології поговоримо. А можливо і зараз. Значить, технологія трансформер це архітектура, яка була винайдена в корпорації Google в 2017 році. І трансформер він звертає увагу на весь контекст, да, розмови одночасно. Тобто не слово за словом, а весь текст разом. Тобто це дозволяє моделі розуміти далекі зв'язки в тексті. Да? От. Тобто, коли ми подаємо на вхід, на перший шар ми подаємо свій запит, який називається промптом, да? Система завдяки своєму навчанню, яке вона вже має, вона і тим вагам, які є між нейронами, вона будує, скажімо так, внутрішню картину впливу одного слова на іншого. Да? Що в реченні головне, що другорядне, що третєрядне. Да? От. Тобто той відсоток, скажімо так, важливості, да? От вона призначає тобто, тим словам, які йдуть в промпті. От. Оцей відсоток важливості між словами, він якраз от закарбовує да, цей контекст. Тому що ми можемо, наприклад, сказати, дівчинка зайшла в магазин купити, ну що, ляльку. Вона була дуже гарною. Так? І тут от ми тільки можемо зрозуміти, що була дуже гарною, це відноситься до дівчини. Хоча можна запитати, а хтось може ще бути відносити до цього слова, да? Можна сказати лялька, да? І от моделі вони якраз розрізняють ці нюанси. Хто до чого відноситься. От. Ну, є важливий момент, про який варто сказати чесно, да, що нейромережі в моделі вони можуть галюцинувати. Тобто це технічний термін ситуації, коли модель впевнено видає хибну якусь інформацію. Да? Там може бути вигадані цитати, неіснуючі дослідження, невірні факти, посилання, які нікуди не ведуть. Ви клікаєте, і вони вас ведуть на сторінку 404. Да? От, навіть доходило до смішного, що в деяких, наприклад, судових засіданнях ловили людей на тому, що там того ж суддю, що він використовує чат GPT для генерації вироків. Да? Там були смішні факти, що спиралися на якісь закони, їх просто не існує. Да? А людина просто не дала собі за значить, скажімо так, за труд, щоб трошки перевірити ці факти, чи вони дійсно існують. Тобто в знаннях моделі закарбовується той момент, на якому вона вже навчилася. Да? А навчилася вона на тому обсязі даних, на яких вона її навчили, да? На тому датасеті.
Тому є технологія RAG, ну, про яку ми поговоримо, коли ми даємо можливість моделі лізти в інтернет і шукати для нас інформацію. Да? Мгм. Чому відбуваються ці галюцинації? Тому що вона просто не володіє такими даними, але їй потрібно дати відповідь. Да? Ем, ну, є термін, ну, от так скажемо, дія, яку можна точно сказати, що її володіє наділена нейромережа, це лестити нам. Да? Е, Лестити нам в плані підтверджувати наші упередження. Да? Підштовхувати нас спілкуватися з нею далі. Да? Тобто е, для того, щоб подовше нас отримати в тому ж чаті, да, для того, що... Ну, це впирається, зрештою, в монетизацію цих компаній, тому що кожен наш запит він потребує певних токенів, ми за них платимо, якщо це не безкоштовна версія, да. Тим самим ми залишаємося на зв'язку і приносимо, скажімо так, прибутки для корпорацій. І тому важлива порада з точки зору галюцинацій. Значить, так, це потужний інструмент для генерації ідей, написання текстів, пояснень, концепцій, але критично важливо перевіряти, да, факти, там, медичні питання, юридичні там, якісь нюанси, да, перевіряти з надійних джерел. Де у нас застосовується, значить, найбільше штучний інтелект, да? Ну, на першому місці охорона здоров'я. Це не випадково. Штучний інтелект вже зараз діагностує такі захворювання, як рак, е, аналізує ЕКГ, да, прогнозує ускладнення пацієнтів. Ми ж можемо взяти в якості датасету, наприклад, історії хвороб мільйонів людей, да, і закласти їх в історичному такому контексті. Да? І тоді наш алгоритм, наша нейромережа навчиться передбачати, значить, історію, передбачати хвороби задовго до того, як вони виникли, саме на тих прикладах, які в тому датасеті є. Да? В тому датасеті є на історії реальних людей, да? Що у них було раніше, потім з'явилися певні там якісь ознаки інших, значить, певні ознаки, які супроводжували, да, цю динаміку хвороб, і ми маємо такий от результат. Ну, фінансовий сектор теж, бачите, 20%. Кожного разу, наприклад, коли банк відхиляє підозрілу транзакцію, за цим стоїть ШАІ. Да? Тобто системи виявлення шахрайства, вони аналізують мільйони операцій за секунду, от, і знаходять аномалії, да, непомітні людському оку. Тобто банки економлять таким чином мільярди щорічно. Роздрібна торгівля, да, бачите, Amazon 16%. Тобто Амазони, які знає, що нам потрібно ще до того, як ви самі це усвідомили. Там оптимізація на складах, прогнозування попиту, динамічне ціноутворення і так далі. Е, тобто, основна ідея, де ми можемо застосовувати штучний інтелект, в яких областях? Там, де є велика кількість даних, да, які ми не в стані, як люди, обробити. Причому обробити це швидко. Там, де потрібне прогнозування, да, на основі цих даних, та ж біржова торгівля. Там, де потрібно замінити повторювані, часто якісь нудні, значить, рутинні операції. Да? Наприклад, е, ми підходимо до каси самообслуговування, а не для людини, тому що ми це зробимо дуже швидко. Да? Там, де потрібно перевірити пошту на спам. Да? Якщо у нас летять сотні листів кожного дня, потрібно їх сортувати. Там, де потрібно вирахувати складні якісь математичні операції, там фізика, математика, військова сфера,
комп'ютерний зір. Да? Так само комп'ютерний зір це одна із складових штучного інтелекту, до речі. Да? Наприклад, розпізнавання свій чужий. Тобто у нас є дрони на штучному інтелекту, які навчені на великій кількості ем, даних про ворожу техніку. Да? Наприклад, та же операція, яку задіяли наші спецслужби в Росії, пам'ятаєте, з запуском тих дронів, да, вони тренувалися на фотографіях реальних літальних апаратів, значить, щоб розпізнавати, як вони виглядають. Тобто це була певна робота, яка була проведена заздалегідь. Тобто складні математичні якісь розрахунки. Да? Там, де потрібно це зробити дуже швидко, з великою кількістю даних. І, до речі, фінтех, тобто воєнтех, да, у нас дуже потужно розвивається. У нас є платформа, яка називається Brave 1. У нас збираються постійно розробники штучного інтелекту саме в військовій сфері. Да? От, все це застосування якраз знаходить в даній сфері. Да? Ем, Тобто велика кількість даних, велика швидкість обробки, рутинні операції. І от знання того, в яких сферах ми можемо застосовувати штучний інтелект, нас, скажімо так, скеровує в напрямок того, які професії, да, будуть опинятися під загрозою в більшій степені, які в меншій степені, і які, скажімо так, яких вони торкнуться дуже слабо, да? Або зовсім не торкнуться. Ну, про це поговоримо. Тобто, знання реально того, де може застосовувати штучний інтелект, нам допомагає виокремити, да, окремо професії по степені впливу на нього, на них штучного інтелекту. Про небезпеки ще поговоримо. Да? Кожна із технологій вона завжди несе як переваги, так і недоліки, відповідно. Да? Ну, виходячи з того, що можемо робити штучний інтелект, ми якраз і бачимо ті виклики, які він з собою несе. Значить, ну, упередженість алгоритмів. Да? Оскільки штучний інтелект він навчається на людських даних, тобто в датасеті, датасет має хтось зібрати, да? Почистити його. І така от робота вона передбачає, скажімо, відповідальний підхід. Да? Тому що дані, які погано почищені, да, скажімо так, вони будуть основою того, як моделі будуть відповідати. Чи будуть вони відповідати упереджено чи ні. Да? Тобто, які є упередження? Ну, от расового характеру, національного характеру, е, значить, вікового характеру, національного характеру, да? Політичного якогось характеру. Ну і так далі, да? Все, що присутнє зараз в світі, всі ці упередження, м, вони якраз можуть бути проникати, скажімо так, да? І впливати на відповіді. Да? Тобто упередження алгоритмів. Були випадки, наприклад, з того ж Гроком, коли він видавав такі нісенітниці, ніби про користь концтаборів. Да? Ну, тобто був скандал, піднімався питання винних і так далі, покарання і так далі. Тобто, час від часу такі от речі відбуваються. Чому вони відбуваються? Завдяки, ну, це називається шиї AI, ну, отрута, да? Отрута, тобто, оскільки вони навчаються на цих даних, то дані можуть вже нести отруєний контент. Да? І от на цих даних вони і навчаються. Приватність та стеження, да? От розпізнавання облич в публічних місцях. Да? От, наприклад, кілька американських міст
Сан-Франциско. А, да, і попередній ще приклад, пам'ятаю, була в Амазоні. Значить, він розробив систему ШИІ для відбору резюме. І навчали її на успішних кандидатів минулих років, да, переважно чоловіків в технологічному секторі. І в результаті система вона автоматично знижувала рейтинг резюме жінок. Да? Якщо навіть не згадувала слово жінка в видачі, да? То вона просто через якісь асоційовані паттерни знижувала штучно їм бал про ну, успішне проходження цього резюме через АТС-систему, так звану. Да? Ми будемо про це говорити на останньому занятті. І ну, Amazon він закрив проєкт у 2018 році, але проблема вона залишалась актуальною в цій галузі і дотепер. Розпізнавання обличчя. Кілька американських міст це Сан-Франциско і Бостон. Вони вже заборонили поліції використовувати цю технологію через помилкові арешти. Тобто дослідження показало, що система розпізнавання облич має точність там, 99% для білих чоловіків і лише там, 65, здається, для темношкірих людей. Да? Алгоритм упередження працює рівно настільки, наскільки упереджені оці саме навчальні дані. Питання праці, да? Е, ну, воно, скажімо так, дуже делікатне таке, воно часто воно перебільшено навіть, да? Тому що деякі роботи вони зникають, касири, там, оператори кол-центрів, бухгалтери, але з'являються нові професії, так, фахівці з шиї безпеки, тренери моделей, да, аналітики. І якщо підходити так філософськи, да, або, так скажімо, історично, то от тих кілька промислових революцій, які відбувалися в історії, да, показують, що автоматизація вона зменшує кількість деяких робіт і збільшує загальну зайнятість. Да? Тобто перехід він доволі болісний, але разом з тим він показує, що з'являються якісь нові професії, а старі потрібно модифікувати. Да? Вони міняють просто свій характер. Вони міняють свій характер. Люди, зайняті в цих професіях, мають опановувати нові навички. Ем, так. Ну і безпека та контроль серйозна проблема, скажімо так, називається проблема вирівнювання. Вона полягає в питанні: а як гарантувати, що значить, найпотужніша якась система ШИІ, вона переслідує інтереси людей, да, а не лише якусь переслідує власну ціль, да, або працює в інтересах корпорацій. От. І тому етичні питання, вони, скажімо, нікуди не зникають, вони інколи навіть посилюються час від часу. Що нам потрібно з цього винести? Що запам'ятати? Що штучний інтелект – це не ворог нам, це є потужний інструмент, який ми маємо правильно використовувати. Да? Його цінність значить, визначається тим, хто і як його використовує. Да? Якщо ми використовуємо його на благо, да, на своє або компанії, де ми працюємо, або в цілому на благо людства, то він підвищить, скажімо так, загальну якість нашого життя. Якщо ж він буде використовуватись на зло, да, то він може принести чисельні небезпеки. Навіть час від часу виникають історії, коли науковці пишуть листи колективні, да, з метою запобігти подальшому розвитку, да, подальшому розвитку штучного інтелекту. Є такі небезпеки. І проблема, ну, якби завдання корпорації в тому, щоб зробити такі запобіжники, які би дозволяли нам використовувати етичне, да, штучний інтелект. Ну, тут якраз пару таких відходів в сторону.
Є поняття вже, воно не медичне, називається шиї-психоз. Коли люди на тлі якогось соціального, значить, ну, дисбалансу в своєму житті, да, там у них, можливо, якісь неповні сім'ї, чи просто в сім'ї порушені зв'язки між е, значить, членами сім'ї, да, вони настільки захоплюються штучним інтелектом, що значить, проводять з ним весь свій час, от, занадто багато часу. От, вони шукають в штучному інтелекті якісь там друга, порадника, чи товариша по роботі і так далі. От, і може це закінчитись доволі печально. Да? Е, Вже є випадки суїцидів, коли діти підліткового віку настільки захоплюються спілкуванням, що вони, значить, от якраз на тлі такого соціального відчуження від сім'ї, довіряють всі тайни, а штучний інтелект, він, я кажу, має властивість підлещувати, да, є такі терміни, радити речі, які в звичайному житті би ніхто б йому не порадив, да, вплоть до того, що такі діти, ну, йдуть на суїцид. Є там такі чат-боти, і репліка, і Character AI, і так далі. Да? От, і навіть релігія є, якась, де Богом є штучний інтелект, ну, тобто такі всякі роду відхилення. Да? Тому споживаємо цей, кажуть, продукт відповідально. Є, до речі, і наукові, значить, дослідження, які свідчать про те, що школярі, які, ну, школярі або загалом люди, які дуже, скажімо так, багато часу проводять зі штучним інтелектом, у них спостерігається деградація когнітивних здібностей. Тобто вони, по суті, простими словами, починають погано вчитися, погано думати, не розвиватися, тобто деградувати. Да? Тому ем, слідкуємо за тим, яку відповідь дає штучний інтелект. Готову, чи можна з нею поспілкуватися в режимі, значить, якогось діалогу, да? Це буде кращий варіант. Тобто виникають питання етичні застосування в навчальному процесі. Деякі країни вони забороняють вже і смартфони в школах, і там Австралія, Франція. І ну, я думаю, що прийде час і будуть забороняти і використання штучного інтелекту. Звісно, є ті ділянки, ми зараз поговоримо, де штучний інтелект нам допомагає це робити, мається на увазі, що, в чому він корисний, а в чому ні. Да? Так. Ну, із етичних питань ще є використання створення фейків, діпфейків, да, тобто контенту, який вводить в оману, по суті, використання шахраями різного типу, фішингові листи, підробні сайти, створення клонування голосу. От, щоб ви знали, голос можна клонувати, взявши відбиток там пару секунд голосу. Взяти якусь модель, типу Хейген, згодувати їй певний текст і запустити на дзвінок. Да? От, і все, ніби дзвонить вам родич і так далі. З проханням позичити якусь суму грошей. Або діпфейки, ми бачимо з вами, як діпфейки працюють і в пропаганді, да? Створюючи і ПСО різного роду. Якщо ми заглянемо в той же Facebook, там є цілі канали, присвячені такому контенту, як там, ну, який направлений на зрив мобілізації, фейки на наших політичних діячів і так далі. От, звісно, відрізнити фейк від справжнього не завжди, скажімо так, під силу всім. Да? Але от, неприродне звучання голосу, да? Такий металевий відтінок рівний. Да?
або неконсистенція там тіла, голови і так далі, да? Коли змазується маскою, да? Тобто зрушують, ну, і видно якісь артефакти в місцях, де от іде накладання а, значить, зображення на одного зображення на відео. Да? М, Звісно, хтось пише, що це дійсно штучний інтелект. Такі люди якраз. Я хотів би, щоб таких людей було більше, тому що вони якраз ем, розпізнають правду. Да? А багато хто ні, і таким чином створиться цей от масовий вплив на свідомість, да, по суті. Створення музичних композицій, да? Якщо ви глянете той же український YouTube, візьмете там 100 чарт 100 наших виконавців, там ви можете побачити е, і штучний інтелект, який створив, да, ці композиції. От. Вони звучать, да, гарно, вони набирають мільйони переглядів. От, але це все ж таки штучна річ. Да? Так, небезпеки сказали. Далі пішли. Ми поговоримо з вами про. Так, по часу. Ну, не знаю, давайте, можливо, технічну частину, як працюють штучний інтелект, ви цю презентацію подивитесь. Е, Ну, от на чому вони навчаються, є такий датасет, називається Common Crawl, да? Це якраз оті петабайти даних тексту, який збирає певна організація, да? От вона збирає і можна користуватися цим датасетом. Чому дуже добре програмують моделі? Тому що ми бачимо з вами, що вони навчені на GitHub, Stack Overflow, да? І так далі. Так, хтось мені щось написав. Угу. Да, пані Оля, дивіться, є поняття, називається AI SLOP. Це той контент, який створений штучним інтелектом. Він займає ледве не 50% всього трафіку в інтернеті. Да? Ви заходите на сайти, які виглядають штучним інтелектом створені. Да? Ви читаєте статті, ви читаєте технічну якусь документацію. Це все AI SLOP, да? ШИІ SLOP. Цей контент він направлений на таку хвилинну реакцію. І лайкнути його, там, перепостити його. Да? Ми спілкуємося з ботами в соцмережах. Я кажу, споживаємо його в Ютубі. Навіть фільми вже там є і проводять значить, кіно, кіносесії. Да? І у нас теж в Україні теж вибирали кращий фільм, створений штучним інтелектом від Мегого. Да? І ну, цей слоп, AI слоп, він небезпечний тим, що він не торкає. Він не, він не глибокий, він поверхневий, він усереднений. Да? Тобто штучний інтелект він вибирає щось середнє, найбільш вірогідне, да? Серед контенту, на якому він навчений. Да? Ем, Коли ми, повертаючись до питання, як працює штучний інтелект, коли ми задаємо промпт, і він прогнозує наступне слово, насправді у нього є кожен раз матриця е, всього словникового запасу, на якому він навчений, да? Або тих ем, токенів, скажімо. Тому що токен і слово це різні речі. Токен може займати ціле слово, якщо воно маленьке, і розбивати на кілька токенів слова, якщо вони складаються з кількох складів. Да? І
Коли підшуковує модель наступний токен, вона складає матрицю зі всіх токенів, які є. Наверху буде стояти той токен, який може займати 100% і ну, вирогідності. Так? Коли я кажу, запитую модель, яка столиця Франції, він мені видасть обов'язково Париж, бо в тому датасеті, на якому він навчений, там буде 100% відповіді, що це Париж, а не Берлін. Да? От. З математикою набагато гірше, і саме через те, що він, токенізатор, він розпізнає кращі слова, ніж цифри. І щодо термінатора, нам, звісно, далеко. Хоча зараз є так звані гуманоїдні роботи, да, які там вже і бігають, і пригають, і патрулюють вулиці міст. От. Ну, правда, якби все це під контролем, да? От. Під контролем, і тут, дай Бог, щоб так воно залишалося. Хоча є магазин застосунків, які ведуть нейромережі, тобто агенти, і наймають для виконання своїх робіт нас, людей. Дуже цікава така тенденція. Да? Ну, це агентні системи. Да, звісно, натурально ми будемо цінувати, тому що оцей АІСЛОП, він позбавлений людської значить, природи. Тобто він позбавлений справжньої емоційності, переживання якогось досвіду кожного з нас. Це як, знаєте, актор, який виходить на сцену, і не у всіх у них виходить, у всіх акторів прочитати одну і ту саму роль. Да? Тому що актор, крім того, що у нього будуть слова, він має якось пережити цю роль через власний досвід. Да? І комусь більше дається драма, комусь комедії, да? Завдяки природі самого актора. Да? А штучний інтелект, він позбавлений, він може імітувати, він все імітує. Тобто він позбавлений людської співучасті, він просто імітує ту співучасть. Тобто, якщо він психолог якийсь, да, в ролі психолога. Ем, тобто, це зробили умисно з шиї. Не зовсім зрозумів ваше питання. Тобто, ви маєте розуміти, що в тих областях, да, людської, да. Так, він беземоційний, розумієте, бо він навчений не на переживаннях, він навчений на словах. А слова, по суті, скажімо так, ну дивіться, е, ну, звідки йде людська емоція? Да? Людська емоція, вона йде з нашого досвіду. Да? І вона кожен раз не передбачена. Так? Вона йде з того, що ми під впливом різних факторів можемо або стримувати емоції, або ні. Да? А машина вона сприймає емоцію як в контексті слів. І для неї слово не має якесь забарвлення, да? Воно має просто сенс. Розумієте, да? Чудовий, веселий, надихаючий, да? Ну, в такому плані, що вона не вкладає в це якийсь конкретний сенс. Вона просто, якщо вона пише такого плану текст, вона просто помічає, що от ці слова зустрічалися з цими словами в багатьох випадках. В більшості випадків вона просто їх пише, тому що вони там часто в одному контексті зустрічалися. Да? От так воно працює. Власне, давайте перейдемо до того, як же нам себе адаптувати в цьому світі. Да? Вплив на професії. Да? Пару ще я виведу.
таблиці. Зараз, секунду. Таблиця раз. Ну, ці таблиці у вас будуть у вашому модулі. Таблиця 2. Таблиця 3. Ну і теж не зашкодить. Ну, до тих таблиць я перейду. Так, хто приєднався, гляньте, якщо ви, наскільки я знаю, в чаті ви не бачите цих посилань. Да, я презентації свої роблю, по-моєму, шиї, теж вони допомагають робити. Так. Значить, якщо запитати штучний інтелект, в яких областях, значить, ну так, просто грубо розбити, да, на дві частини. Професії, де більше він застосовується, і професії, де менше застосовується. Да? Я казав, є властивості штучного інтелекту, які відкривають йому дорогу до впровадження. Да? Це швидкий і точна обробка інформації, це передбачувані задачі, рутинні задачі. Да? Ну, наприклад, касир, оператор кол-центру, телемаркетолог, секретар. Да? Ми можемо, позвонивши по номеру телефону, потрапити на такого голосового асистента. Ми задаємо йому питання, він через модель, яка розпізнає голос, тобто голос переводиться в текст, текст пропускається через модель, тобто йде на вхід. Да? Тобто, як це працює? Це працює так, що ми дзвонимо. Тут йде розпізнавання певною моделлю, а тут у нас LM-ка, да? Тобто ця LM-ка вже розпізнає наш текст. Якщо вона містить в собі відповіді, то відповідаємо. Якщо ні, це так званий RAG-система. RAG-система побудована наступним чином. Є якісь знання, які модель не знає. Да? От. Тобто, наприклад, знання про нашу конкретну компанію. Да? Вона ж не знає, якась там Гема, чи ChatGPT, чи Grok, чи так далі. Про нашу компанію вони нічого не знають. Потрібно, скажімо так, приплюсувати, перетворити ці знання, теж вектора певні, да? Ну, тобто перетворити, доплюсувати, доштукувати, да, до моделі. Якщо вона не знає ця модель, вона тоді йде сюди, знаходить відповіді. Ну, там, наприклад, поточні ціни на наші продукти, да, або сервіси. Вона тут шукає. До речі, якраз люди, які зайняті автоматизаціями, зараз дуже потужна ця ділянка, да? Агентські системи автоматизації там через NVCMan, чи Zapier, чи Make.com, да, оці платформи. Вони якраз що роблять? Вони створюють ці пайплайни, workflow, да? Тобто, які працюють за принципом е, за принципом реакції на події. Да? От вони тим самим скорочують і оптимізують бізнес-процеси. Так от, є люди, які займаються побудовою RAG-систем. Да? Не знає відповідь, він тоді збагачує свою відповіддю дану інформацію і через синтезатор голосу вже відповідає значить, клієнту. Да? От. Раніше чат-боти побудовані так були. Я питаю, якщо ця відповідь, ну, або так, мені пропонуються варіанти питання, просто клік, відправив питання, відповідь надали. Да? Зараз все це більш, скажімо так, е, е, розвинулось, ну, більш складну систему. Да? Вот. Тобто.
Касири, звісно, банківські клерки. Тут можна, звісно, оцих людей позаміняти певною програмою або модулем в програмі. Да? Тобто приходить людина, да, пані Оксана, приходить людина куди? Приходить вона в організацію і на вже банківський там клерк чи початкового рівня бухгалтер, значить, він вже, скажімо, має знати та вміти працювати з програмами на штучному інтелекті. Да? Він, скажімо, його експертність має бути вже вище. В принципі, його можна навіть і замінити, да? От, залишити головного бухгалтера. Ну, просто це впирається, скажімо, в великий обсяг або так, напрямки роботи. Да? Ну і в те, що не в всіх, скажімо так, сферах це зайшло настільки далеко. Да? Ну, треба враховувати той момент, що і розподіл проникнення, да, що називається, штучного інтелекту, він різний в різних країнах. Да? Це залежить від рівня інфраструктури, яка розвинута. Да? Тобто це впирається в обчислені потужності, які працюють на графічних картах. Зараз в світі спостерігається дефіцит графічних карт. Ем, кожен сервер має працювати і потребляти велику кількість електроенергії, води, щоб для охолодження, виділяє вуглекислий газ і так далі. Да? Все це треба утримувати, платити зарплати, тому е, вводяться платні плани, да, і так далі. Про медицину я сказав. Далі, ну, графічний дизайнер. Да, є графічний дизайнер, він бере, наприклад, той же Google Stitch або що там, ну, той же Figma, да, з модулем Make там, або просто генерує якісь обкладинки, ілюстрації в тому ж Nano Banana чи там Seedance і так далі. Да? Але от, ну, тобто запросто можна вже, знаючи там принципи графічного дизайнера, да, дизайну, можна генерувати речі, які можна і продавати вже, да, монетизовувати. Правда, є одне але. От. Чому тут не можна повністю замінити? Тому що все ж таки поняття смаку, да, що називається, да, воно присутнє тільки у людини. Тому що штучний інтелект він просто генерує на основі цих паттернів, да, щось усередине, знову ж таки. Да? От. А от вибрати те, що зараз кажуть, вистрелить, да, це потрібно мати власний досвід, власний смак, розуміння ринку. Да? Тому тут людське залишається. Юридичний секретар. Ми можемо поручити велику, значить, рутинну роботу по перевірці договорів, ну, там, заповнених бланків і так далі, штучному інтелекту запросто. Да? А от момент прийняття і взяття відповідальності на себе залишається за людиною, відповідно. Да? Хтось має ставити печатку, хтось має ставити підпис. Тревел-агент, звісно, так само зробимо цифрового тревел-агента, да? Вводимо свої дані, кількість днів для відпочинку, наш бюджет, він нам порадить, куди поїхати. Да? Все це можна замінити. Що ж ми не можемо замінити? Ми не можемо замінити ті професії, які пов'язані з людськими якостями. Да? Це співучасть, емоційний інтелект, скажімо так, е, які ти професії? Це медсестра, да, там, парамедик, клінічний психолог, соцпрацівник, вихователь, да,
Звісно, там свою роль так само можна знайти, де його застосовувати. Опрацювання документів, формування плану там лікування або формування конспектів, перевірка домашніх завдань, да? М, ну, співучасть, тобто соцпрацівник. Треба прийти до людини, зрозуміти її біди, радощі, чаяння і так далі. Да? Школьний вчитель. Можливо, поставити на перевірку завдань. Ну, от оцінку остаточну, ну, чому б не поставити, враховуючи якісь фактори сімейні даної дитини, да? Дати йому другий шанс, тобто підвищити оцінку авансом, да, щоб він виправився. Да? Ну, такі от речі залишаються. Ну і роботи пов'язані з фізичною працею. Да? Сантехнік, тесляр, автомеханік, пожежник і так далі. Да? Ніхто це не зробить. Жодний поки що наразі гуманоїдний робот поки що цього не робить. Можливо, колись, да, можливо, колись. Ну, що пов'язано з фізичною працею, там у вас будуть, давайте так, одразу включаю. Наприклад, фізична праця теж є різною. Є фізична праця конвейерного типу, да, коли йде конвейер, ми просто ставимо робота, який нам там зварює, сортує, в залежності від форми, кольору і так далі, деталі. Чому б там не поставити такого роду автоматизацію? Да? Так от, дивіться, от така табличка. Тут я що зібрав? Зібрав, наприклад, які професії нові з'явилися. І ви можете побачити. Професії, архітектор рішень, ML-Ops, інженери і так далі, тренери, які от навчають там. Тут інструменти, да? І інструменти, які задіяні в даній професії, да? От. І зарплати. Тут зарплати якраз поточні на український ринок, да? Ну, можливо, вони якось і корелюються скажімо так, з іншими ринками. Ну, це якраз український ринок. Зайдете на Work.ua, там роботи.ua, подивитесь. От той рак, про який я казав, да? Чи ну, горизонт попиту, да? От бачите, яка степень залежності в даних професіях від штучного інтелекту, да? Тобто найбільша степень залежності, бо вони якраз і пов'язані, робота пов'язана з штучним інтелектом. Можливо, якісь там у них окремі ділянки, да? Ми ж заміняємо як професію. От від чого залежить цей відсоток? А він залежить від того, ми беремо весь технологічний цикл, да? Що по ходу своєї діяльності робить та чи інша людина в своїй професії. І от ми розглядаємо її як ланцюжки. Тут я можу замінити повністю свою роботу, тут частково, тут взагалі, ну, хто за мене піде до керівника. А згенерувати там щось, до чого я буду старатися, я знайду інструмент, який це згенерує. Да? От. В такому плані, що от цей відсоток і формується. І щодо часткової автоматизації, да? Тут у мене розсортовано по степені автоматизації, бачите, бухгалтери. І тут є якраз інструменти, які нам допомагають побачити, значить, з чим працює бухгалтери. Да? От. Платформа для автоматизації обробки рахунків, фактор рахунків, да, документів розпізнавання. Значить, що залишається людині? Да? Тобто, що автоматизується, облік, звіти, податкові рахунки, оптимізація маршрутів, прогноз попиту, логістики. Да? А що залишається людині? Да? Якась стратегія, якісь ризики, якісь створення архітектури. У дизайнера це робота з клієнтом по-любому. От, хто ж буде продавати, да? Відповідальність, спілкування, діагноз це у лікаря. А от аналіз знімків, звісно, ми комусь доручимо із штучного інтелекту.
Юрист бере на себе відповідальність, да, переговори. Аналіз договорів доручаємо штучному інтелекту. Автомеханік, до речі, теж є комп'ютерна діагностика, підбір запчастин. А ось складний ремонт, взаємодія з клієнтом, ну, звісно, це на відповідальності людини. Є навіть у електрика частина, він може в розумних будинках діагностику проводити, да, за допомогою певних інструментів. Планування робити і так далі. А от фізичний ремонт, ну, ніхто не зробить, як він. А вчитель, перевірка завдань, персоналізація, створення якихось чат-ботів, джем-ботів, GPT-сів. Ну, ми будемо це дивитися. Ну, а мотивація, виховання, дискусії. От. І тут інструменти. Журналіст, лікар і так далі. Бачите, що у нас е, відсоток вже якби в такій от середній полосі знаходиться. Да? Повна автоматизація, бачите, от я до чого це ми якраз проходимо, для того, щоб вас зорієнтувати, з чим ви зіштовхнетеся, вибираючи ту чи іншу професію. Да? От, можливо, потрібно перейти ну, на якісь підвчитися, як кажуть, да? Якісь курси пройти, якщо ви задіяні в даних професіях, щоб бути конкурентоздатними на ринку. Да? Можливо, якщо ви молода людина, туди не йти там, де багато автоматизації, або ну, і у вас нема поки що схильності до того, да? Або так само перенавчатися, щоб йти туди, де вже відсоток такий великий, щоб ви там виконували роль, наприклад, ну, оператора даної системи для розгортання, навчання. Пішли в компанію, яка ці продукти запроваджує, да? Можливо, так. От. Тобто були простим бухгалтером, а стали бухгалтером з можливістю когось донавчати цим знанням, ставити нові модулі, там, приходити там, з флешкою і ставити нові програми. Да? Ем, тобто оці професії, які десь там ще існують, ну, звісно, водій таксі він є, але вже є в тому же Тесла чи Waymo, така є компанія американська. От без значить, пілотні таксі. Да? Ми замовляємо по застосунку, достав нас з точки А до точки Б. І під'їжджає машина, ми сідаємо на заднє сидіння, і він нас довозить. Да? Ну, не знаю, у нас поки що, напевно, нема такого. В Китаї воно там є, в Штатах воно є. От. Перекладачі, звісно, навіть з'являються просто переносні девайси. Да? Ти спілкуєшся з людиною через нього. Да? Ясне діло, що такі люди будуть шукати собі якусь роботу, да? Займатися перекладами якихось текстів, да? Таких специфічних. От, а в принципі, все можна кажу, згодувати цей текст перекладачу. І він. Ну, от із таких приладів DeepL, от він DeepL. Ось він DeepL, можна як розширення для хрома викрутити, да? Буду вам перекладати. Google, ChatGPT, всі вони мають ці роботи, ці дії робити з коробки, да? Ну, а стійкі до штучного інтелекту, бачите, письменники. Ну, тому що зараз, до речі, стоїть проблема у тому слопі. Той же Amazon, у них є платформа для письменників. Е, Вже криком кричать, да, що засилля цього от штучного інтелекту в роботах. І чому не може замінити, да? Це от притаманне тільки оцьому письменнику свій стиль написання, да? От, його авторський стиль. Хірург, складні операції. То є якісь шиї, які допомагають. Я вам кажу, ми з вами, звісно, ми не будемо по ходу вчитись на цих от
закритих системах, бо ці закриті системи, вони, скажімо так, розробляються компаніями, і компаніями цілеспрямовано через свої мережі продаються. А ми будемо брати ті опенсорсні продукти, да, які є. Але ми можемо використовувати, бачите, художники, той же Midjourney, відкрита мережа, да. Ем, тобто щось можемо використовувати, звісно, щось є специфічним для даної галузі, яка проходить через свої власні якісь авторські продукти, там компанії, які продають їх е, через своїх агентів. Да. Ну, ризики поверхневого впровадження. І ви бачите, що які є недоліки, якщо ми будемо штучний інтелект занадто сильно впроваджувати ці сфери, да? Соціальна деградація соціальних навичок. Ну, уявіть собі ситуацію, коли класний керівник зовсім не з'являється в класі, да? Кажуть, діти, ми будемо з вами спілкуватися через соціальні мережі, да? Ну, ясно, що ну, яка якість буде такого навчання, да? Ем, якісь помилки, які допускаються, тобто вони можуть негативно вплинути. Я кажу, тому що штучний інтелект не позбавлений помилок, треба перевіряти. Ну і бачите, степень автоматизації тут зовсім маленька. Ем, да, це його копія. Так. Ага, це друга копія. Пару копій однакових. Да, оця табличка, вона про що? Я запитав, наскільки впроваджується штучний інтелект в нашу українську реальність. Да? Ми бачимо, тут є сектори певні. От сектори, де впроваджується штучний інтелект. І от, наприклад, ну от нова пошта. Да? В новій пошті штучний інтелект щоденно аналізує фото відділень, перевіряє дотримання стандартів без фізичних поїздок менеджерів. Да? Тобто, я думаю, там встановлюються камери, і вони е, ведуть, можливо, через знімки, е, скажімо так, якусь аналітику, да, діагностику. Тобто там використовується, от тут є стовпчик про підхід. От комп'ютерний зір, да, це робить. А контроль якості, ну, тобто це от ділянка, да, це ланцюжок, де ми можемо застосувати. От контроль якості. От. І який масштаб, який ефект. Тобто менеджер вже не їздить по відділеннях, а він просто йому можна зробити такий ланцюжок, який оцей workflow, да, йому на щоденній основі там якийсь стоїть шедулер, да, або крон якийсь там робить періодично ці знімки, перевіряє, в ньому стоїть якийсь алгоритм, як має виглядати то відділення, і він каже. Такі-то порушення, да. І раз це виводиться якусь Google таблицю, де він бачить зведену таблицю. Да? Чому б так не зробити? Да? Що тут у нас? Рітейл, епіцентр, віртуальний асистент контакт-центру, навчений на образі провідного оператора, інтегрований з логістичними операційними системами. Ми ж можемо кожен раз формувати новий ланцюжок постачання, та, заміряючи кожен день ціни на ринку постачальників наших, да, і вибирати того, який пропонує сьогодні нижчу ціну, і надсилати йому якогось електронного листа з пропозицією, з пропозицією сьогодні поставити зі складів цей товар. Да? То і наші машини вже туди їдуть за новою адресою. В банках розпізнавання документів, інтелектуальний пошук у базах даних,
для обслуговування, значить, клієнтів. І що тут за технологія? Розпізнавання. OCR – це розпізнавання. Це як ми скануємо документ і потім його розпізнаємо через там Adobe FineReader, да? От, клієнтський сервіс, чи оптимізація обслуговування, да? Робота з базами даних. Що ще цікаво? Телеком. Що у нас в Водафоні? Тестування власної моделі для покращення. Тобто є CRM-системи, да? Тобто системи, які обслуговують клієнтів. І от це от іде інтеграція з CRM-системами, коли ми можемо чітко, наприклад, дзвонить людина, ми розпізнаємо його голос, а пішло воно в CRM-систему, дає історію його замовлень. Да? І ми тоді на основі цієї історії йому голосом пропонуємо варіанти кращі. Можемо сказати Івану Івановичу, знаючи вашу кредитну історію, пропоную вам нові продукти. Да? Саме на ринку нерухомості, які вас цікавили, або споживчого кредитування. Да? Так, нерухомість. Ну, от є така у нас мережа Loom, да? Це Loom. Ну, щось там українська нерухомість, щось, да? Так, українська платформа нерухомості спрощує та прискорює пошук квартир в будинках у застосунку. Да? Користувацький досвід там врахований, тобто пропонується той контент, який вже людина шукала. Да? От. Це адреси, де ви можете зайти почитати, да? Охорона здоров'я, страхування, запис на прийом, бачите, компанія українська і компанія iVolt. Чат-бот, голосовий асистент для збору анамнезу, рекомендації запису на прийом, перевірки, призначені за протоколами. Conversational OI, тобто розмовний OI. В клініках, контакт-центрах працює з протоколами. Так. Ви, можливо, чули про Grammarly, да? Наша відома, всесвітньо відома українська компанія для роботи з англійським текстом. Да? Ну, тобто перевірки на помилки, пропонування кращих варіантів для написання, да? І електронних листів, і самих документів. Всесвітньо відома компанія. Бачите, у неї 40 мільйонів користувачів по всьому світу, можливо, і більше. Є сайт. Так. Ну, SoftServe, я думаю, ви знаєте. Маркетингові компанії, телеком-компанії, Київстар, да? Big Data – це, ну, тобто, великий обсяг даних, да? Для якоїсь аналітики потрібно. Аудиторії. Тобто, якщо у вас мільйони клієнтів, ну, вам потрібен по-любому штучний інтелект, да? Щоб це все зводити, тенденції, уподобання, графіки малювати. Тобто, можливо, у вас клієнтська база знижається, можливо, потрібно не підвищувати тарифи і так далі, і тому подібне. Да? Все це треба аналізувати. Хто це може робити якісно, як не штучний інтелект. Так. Ну, в медіа, Українська Правда, що вона робить? Генерація ідей, переклад так, робота з текстом, зображеннями, редакційні процеси, масштаб не розкрито. Так. Фактчекінгові кампанії, да? Транскрибації. Що таке транскрибація? Це, ем, ну, ну, по суті, переклад, да? Переклад відео. От. Систематизація даних, пошук зображень, фактчекінг. Тобто обробити велику кількість зображень теж, знаєте, нетривіальна задача. Знайти перше джерело, все, що з цим пов'язано. Ну, в Мінцифри, звісно, це впроваджується. Ви зайдете на сайт Дії, і там вже нема, по суті, людського фактору. Там ви запитуєте, там навіть є поле пошукове,
ви вибираєте Dia AI. Вона працює на платформі Gemma, да? Це від Google, з нашим, як рак-система побудована. Да? Є дві системи: як рак-система, от щось ззовні, а є файнтюнінг. Можливо, там файнтюнінг так само, я не буду так стверджувати. Файнтюнінг це коли ми цю модель, яку ми беремо, оці ваги, тобто зв'язки, ми донавчаємо, да? Ми і вбудовуємо туди контент свій. І виходить, що ми її донавчаємо на нашому контенті. Да? От. Це файнтюнінг називається. І у нас, до речі, в Мінцифрі от є такий він-він. Ну, він, сектор або група, або відділення, як це назвати, команда. Тобто у нас впроваджується, у нас є дві системи штучного інтелекту. У нас українських це, дай Бог пам'яті. Ну, вони є, ну їх просто мало знають, по суті. Але у нас вже є, якби, от-от, там, скільки там ще часу, і буде своя, яка буде називатися, як вона буде називатися? Сяйво, да, по-моєму, Сяйво буде називатися. Своя модель, власна, українська. І ми з цього багато користі візьмемо, да, тому що ми перше будемо мати свої дані, очищені від різного упередження, від того, знаєте, той радянщини, від тих російських наративів. Так само вона буде працювати на нашій інфраструктурі, десь будуть сервера під нашим контролем, да? Будуть цифрові бібліотеки і так далі. Добрий день. Добрий день. Е, Будуть там якийсь контент, тобто наш, відповідно, український контент, і ми будемо Тут і онлайн навчання, так? будемо мати свій власний неупереджений український контент. І це дасть поштовх, зрештою, бізнесу і розвитку, чи її взагалі запровадженню. От. Ну, бачимо, що там SEO недавно помінявся. Федоров пішов на міністра оборони, і хтось замість нього прийшов, да, зараз по прізвищу не буде. Ну, тобто там йдуть певні кадрові зміни. Не думав, що вони не зашкодять загальній ідеї, тому що прогрес не зупинити. Да? А про це я казав, в Мінобороні запроваджується штучний інтелект. Там Brave 1, це платформа, яка займається запровадженням новинок в дану сферу. Да? Сяйво, да, от про це ще сказав. От про це якраз некомерційне Сяйво. Пам'ятаю, навіть приймав участь. Вони вибирали через голосування, да? За моделі в дії було там, по-моєму, 5 варіантів залишилося. А перед тим вони просто відкритий конкурс на назву відкривали, да? Тобто ми бачимо впровадження вони на другому аркуші вторинний сектор. Ну тут доповнення. Тут частково, там частково десь вони пересікаються. Да? Я просто за 2 рази це зробив. Так. 11:30. Ми зробимо так. Я зараз розміщу модуль практичний. Ви тоді, хто не приєднався, я все ж таки ще раз кидаю посилання на Classroom. Ви заходите під своїм обліковим записом Gmail. Я кидаю, ну я тільки можу зараз скинути наразі, хто не приєднався, тільки в чат. . .
Це на Classroom, да? І ви як приєднаєтесь, то у вас буде в стрічці ось тут от зазначено, що я розмістив роботу. Ви тоді переходите, тут буде Google табличка, Google форма. Будь ласка, відповідаємо. І потім повертаємося, і там справа буде кнопка, як я вже казав вам, в завданні буде кнопочка зверху. Додати або позначити, як виконано. Позначити, як виконано. Так, будь ласка, позначити, як виконано, ви коли вже пройдете це тестування. А результати я вже на наступному занятті, тобто завтра, ми пройдемось. Так, давайте хвилин, ну, 5-10. Давайте я буду слідкувати за прогресом вашої роботи. А в Viber ще дам вам посилання на в чат дам посилання на Viber спільноту. На Viber спільноту. Я просто знаю, що вона побудована по принципу, ну, оцей от чат побудований є по принципу спільноти. Він не дає нам вам не дає можливість бачити попередні посилання. Так. Ні. Так, це сюди переходите. Так, давайте я буду дивитися за прогресом виконання ваших тестів. Так, чекайте, я розмістив ту роботу чи ні? Зараз. Так, е, пані Оля повернулася. Не знаю, чи знаєте, що ми вже виконуємо роботу лабораторну. Посилання на роботу у вас. Посилання на роботу у вас от тут от. У вас з'явилося, що я розмістив роботу, нове завдання. В стрічці, да? Стрічка от є в Classroom, стрічка. Покажіть ще раз, будь ласка, мишкою, де стрічка. От ви зайшли на курс. Є стрічка Так, але я завдань. зайшла з телефону, бо А, я не ввійшла в систему в хромі на комп'ютері. в телефоні, секундочку, я зараз знайду. У мене встановлено.
А це як окремий додаток буде, чи це Є, можна через на ваш? Android поставити додаток, на Android поставити Classroom Ага, да? з Google Play Market. Ну, от я от відкрив, тобто, застосунок. Не знаю, Завдання. От бачите, вони відкриті. Ага, бачу. І от зверху прям нове завдання. ЛПР-1. Роль АІ в сучасному ринку праці. Оля, да, є. От. Ви натискаєте, і там Ой, є вкладений файл. Це якраз наше тестове завдання. о, відкрила. Угу. Дуже вам дякую. Прошу. Буду тикати. І класна презентація. Дуже класна. Дякую. Ну, презентації дуже гарно виходять. Не тільки презентації, взагалі файли дуже гарно в клоді виходять. Клод прям в тому плані неперевершений. Він дуже чудово робить файли. Ну, правда, все опирається в ліміти. На одному безкоштовному, ну, безкоштовному плані можна, в принципі, презентацію зробити. То презентацію ви робили через одну програму чи через декілька? Через декілька. Наприклад, є платформа, називається Skywork. Skywork. Зараз я вам покажу. Раніше у них було добре, давали 500 токенів щодня. Зараз вони трошки стали жадібними такими, режимістими. А от тут так класно, це от якраз агентні системи дозволяють, наприклад, вибираємо, що хочемо створити. От 120 монет є, да? Ми задаємо, зображення будуть зроблені нано-банана чи їхнім якось внутрішнє там. Пишемо тему або прикріпляємо отут от лінками той же взяти лінк на YouTube. Або просто текст сюди вставити. Так от. Це Skywork, да? Повторюю. Або якийсь документ приєднати в якості бази знань. І запускаємо. Правда, безкоштовній версії він дає до 10 слайдів, до 10 слайдів зробити. Да? От тут не втечеш. Або треба от купляти ці монети, підвищувати, апгрейдити, тобто робити платний план. Якщо помісячно платити $20, да? А за рік буде трохи менше. Ну, є Manus, система аналогічна. Є викупили. Хто її викупив, здається. Може, Facebook? Точно не скажу. Та сама історія. Ви щось будуєте, ви навіть сайт можете, вон Create Slides. І знов щось приєднали в якості бази знань. Знов ж таки генеруєте зображення, які там будуть. Ну, не знаю, я вроді використовував чи ні. Да, от тут. Але він. Ні, щось не генерував. Ну, не знаю, мені якби клодом виходило краще. Але в клоді, якби я роблю теж, там не просто так я роблю, я не просто здаю один промпт, і він робить. Там є, значить, система Project. Project – це проєктів, а це якби окреме середовище, таке, куди можна користувацький промпт написати, інструкції. І він згідно інструкції буде все в ньому от в проєкті в одному робити. Да? Я от там прописав, щоб було таке оформлення, щоб я зміг вибрати кількість слайдів, тон, стиль, тему, і він вже за цим от алгоритмом всі робить речі всередині. Ну, потім я вас навчу цьому.
Так. Поки що двоє виконали роботи. Так, давайте. Ще 4 мають бути, да? Двоє. А можна питання до Так. питання? Так. Питання, які виклики ставить штучний інтелект перед працівниками? Я не зрозуміла. Тобто, щоб працівник міг влаштуватися, він має пройти якісь. Я не зрозуміла питання. Це питання номер. По счету? Зараз гляну. Раз, два, три, чотири, п'яте. П'яте питання. Це Да. мається на увазі перешкоди? Ну да, які незручності, да, ну, виклики, які небезпеки, да, які якби, з точки зору складнощі, да, на ринку. Не тільки особисто комусь, да, а взагалі, в загальному. Як він міняє, скажімо, ландшафт ринку праці, да, як він міняє, впливає на ринок праці. Тобто, дивіться, там, де квадратики, ви зрозуміли, там кілька відповідей може бути. Да? А Так, там, я зрозуміла. от в даному випадку я можу хіба підказати вам, тут буде 3 правильних відповіді. Да? Ну, 3 я вибрала. Надіюсь, підходить. Ну так, да, можливо, вони правильні. А тут не як в автошколі, з першого разу, якщо не здав, то все нормально. Ні, ну в загальному підхід такий, що якби ми вчимось для себе, да, і за вас ніхто, ну, вас ніхто не покарає за це. І, тобто я так само. Тобто ви відповідаєте, ми просто і не зважайте, скільки ви там отримали, ми вчимося, а потім ми з вами проведемо якби роботу над помилками, зробимо на наступний день завтра. Так що тут, правда, не можна відповісти після кнопки, як ви натиснули здати, то ви вже повторно не пройдете. Да? Тому, якщо хочете щось поміняти, ще до кнопки здати. А ось наступне питання: яка з цих технологій є прикладом використання АІ? Тобто, де його найкраще використовують? Ні, які з них? Які з них? Щось взагалі ну, не з тої області, да? А А що щось. таке блокчейн? Ну, технологія розподіленого реєстру, да? Це коли. Ой. А, я працювала на такому, так, да, Система розподілених реєстрів. Ми добиваємо валюту коли там. одна інформація є не тільки на одному комп'ютері, а на багатьох. І якщо з одного комп'ютера зітреться або втратиться, то є ця інформація на іншому. І таких багато комп'ютерів. Так, так, так. Неможливо видалити, змінити інформацію, якщо вона вже в тому ланцюжку цих блоків. От. Зразу буде всім видно. Це, це більше про більш цифрові валюти і так далі. Ну, не тільки там можна і проводити і вибори на блокчейні і так далі. Тобто це запорука надійності. Так, скільки нас вже поздавало? Четверо. Значить,
І ще хтось двоє, да? З тих, хто прийшов. Я з них. Ага. А штучний інтелект конденційну інформацію про нас має чи ні? Ну, всі ці запити, які ми даємо. О, хороше питання. От якраз треба було б теж забув про нього сказати. Ми не маємо давати туди конфіденційну інформацію. Тобто ми навіть під час промптингу, да, запитів не надаємо ніяку інформацію, бо ця інформація залишається для навчання подальшого цих моделей. Да? Потім Ага. вийде історія, що хтось на другому кінці земної кулі на питання, ну, захоче про нашу компанію щось узнати. А ми запитали, компанія там рога і копита, да, умовно, має Ага. прибуток за другий квартал цього року такий-то, да? А хтось там запитав на другому кінці земної кулі, а який прибуток такої компанії? Йому все видасть. А це була інформація, скажімо так, конфіденційна. Тому ми не запитуємо. Якщо хочемо запитати, треба ці дані всі якби зробити анонімними. Сказати, Ага. компанія N має прибуток, має такі там видатки, має ну, там, щось перерахувати, що ми маємо в наявності. Наприклад, питання, як підвищити нашу там, капіталізацію на ринку або собівартість, знизити собівартість продукції. Тобто, якщо хочемо вже запитати на конкретному прикладі, то конкретні назви, адреси і так далі прикрити якось чим, да? Зробити таку анонімізацію наших даних. Тим більше ми не запитуємо про в контексті прізвище ім'я по батькові і якийсь там діагноз, телефон, місце проживання і так далі. Да? Не запитуємо про спосіб там створення в домашніх умовах якихось там ядів, хімікатів, наркотиків, зброї і так далі. Да? Бо ну, відслідковується наш цифровий слід там, по IP-адресі нашій, да? З якого комп'ютера. Да просто-напросто моделі навчені вам не відповідати. Вони кажуть, це заборонено. Ну, навіть просто ви запитаєте, який серійний номер там на Windows. Не дасть вам нічого подібного, да? Нічого подібного. Так що і запитувати нема сенсу, і якби ну, і інформацію вам не видасть. Так що. Інша справа, що ми можемо моделі поставити на наш комп'ютер. Якщо у нас достатньо потужний комп'ютер, а перш за все треба звертати увагу на оперативну пам'ять, на процесор, да, Угу. то можна через певні програми, такі як там LM Studio, да, наприклад, Studio. Скажіть, а в ході навчання ви нам будете давати ці всі програми і позначення, яку краще роботу зі штучним інтелектом робити саме в тій чи іншій програмі? Ну, звісно, так. Так. Прекрасно. Ми з вами подивимося певні таблиці, де зведені ці дані вже користувачами зі всього світу, тобто які з них краще в якій області. От треба застосовувати. І є так звані ще бенчмарки. Бенчмарки це тести, наприклад, на виконання складних математичних завдань, або тести на гуманітарні якісь знання, або на створення інженерних задач, на створення застосунків. Да? І от всі моделі з різної степені відсотків успішності їх проходять, справляються. Да? Угу. От, і так, ну, тобто це вже роблять не окремі користувачі, це вже роблять якби ну, такі лабораторії, науковці, які це заміряють
Все заміряють і графіками виводять, стопчиками і так далі. Так, скільки у нас? 5. 5. Ну, напевно, все, да? Можливо, хтось Я здала. і хтось, можливо, і не здав, ну, то таке. От, я заставити не можу вас. Так, я маю бали, бачу, хто як. Але от давайте вже на наступному занятті ми швиденько на початку заняття пройдемось по цих питаннях. Добре, тоді. На дом залишається вам ті матеріали, які в модулі, ознайомитись з ними. А яке домашнє Читати, да. завдання? Ну, домашнє тут, по суті, от це теоретичне, да? То, що в Ага. модулі 1. Конспекти, презентації, там, по-моєму, ще тести є. Тест заключається в чому? Так, зараз стерти цього. Тест заключається в тому, щоб, ну, якби тест для самоосвіти. Де? А скажіть, як щось із цієї інформації краще роздрукувати, чи не потрібно нічого друкувати? Друкувати. Ні, якщо вам хочеться якийсь конспект взяти, то ви, ну, наприклад, берете собі отак, або презентацію, файл і завантажте собі на комп'ютер, да? От. Ага. Файл завантажити. А якщо з конспектом, то відкривається Google документ і теж його можете вантажити. Або зробити так: файл, і тут є зробити копію. Тоді з мого Google диску він переноситься на вас Google диск. То він буде вже лежати ваш екземпляр. Це буде, так? Угу. А щодо тестів, а от там, де створено через Skywork, ну так не вийде, там вона, по-моєму, не качається, просто для перегляду. А от тут є тести. Дивіться. Зараз. Вони в Gemini створені. 10 питань. Є навіть підказка. Хочете, отак проходити самостійно. От 3 тести є. Як змінює професії, навички, аналіз перспективних орієнтованих вакансій. Це вам якби для закріплення. Це теж ви зробили? Теж я зробив. Круто. Да. Проходите ці тести. Добре, тоді. Ну, так, я всі вроді показав. І конспекти. Можливо, якась там бита ссылка зустрінеться, ну. Тоді я просто ще подивлюся, бо час. Ссылку її робив? А? Ссылки штучний інтелект робив? Ні, ссылки вже робив я. Просто Ой. я думаю, що Classroom десь їх заблокував. Не знаю, чому вони виявилися битими. Ну, то не страшно. Може він порахував, що там якийсь спам. Зараз я подивлюся. Там теж штучний інтелект є? Да. От я зразу якийсь штучний інтелект, який ми раніше тут зараз. Ну, хай буде модуль. Чи там вони? Ну, ні, вони там вже. Просто ссылка є ссылка, вона вже бита і все. Так що я її почищу, бо взяв, скопіював просто курс на курс. І що відбувається всередині, вже не встигав подивитися конкретно. Добре, тоді ще є питання, можливо, якісь? Так, ми, тобто на наступний урок, на завтра вже маємо пройти ці тести, які ви зробили для нас. Да, ну це залишається якби на ваш розгляд, на ваше сумління, на ваше бажання. Да? Я ж так не ставлю питання, так, всім пройти, знаєте, інакше буде там покарання. Ні, ну кажуть, маєте натхнення, маєте бажання, проходьте, закріпляйте. Да? Будуть А питання. скільки часу ви вже вивчаєте штучний інтелект? З моменту його появи?
Да, я вже з А, 22-го року його почав. я думала, 6 годов. Ну, я не такий старий. Що. Та я... От. І з моменту появи от, в той же чат GPT третій версії в 22-му році, пам'ятаю, не зайти нічого, прийшлося купувати странний номер в сайтах, де смс можна приймати з іншого номеру. Тільки А, так зміг там від якоїсь країни. І ставиться VPN, щоб зайти. Ну, ніби ти заходиш з тої країни, інакше вони банили. І ну, там вони свої мали, та версія мала свої недоліки дуже страшні. У неї було дуже маленьке контекстне вікно. Це означає, що вона не пам'ятала в кінці, що я запитував на початку. Тобто да, помню. такі галюцинації, то вона була без пам'яті зовсім. От ти починаєш її Мгм. запитувати, вона відповідає, в контекстне вікно входить не тільки мої питання, але й її відповіді. І виходить, Мгм. що вона виходить вже відповідь за контекстне вікно і забуває раптом далі писати. Ага. І приходилось їй якби писати continue або продовжуй, продовжуй, продовжуй. Ну, було таке от. А потім генерувати якісь значить, конспекти теж старався. По посиланню заходиш, а там 404, 404. То вона галюцинувала посиланнями. Вот. А потім вже оці всі моделі, вони зараз Gemini має мільйони контекстне вікно, мільйон токенів. І навіть більше там є якісь китайці, е, мільярд токенів чи щось таке. Ну тут можна Через цілу. токени це що? Токен це, ви розумієте, вони ж працюють моделі не словами, а цифрами. Ми Мгм. можемо розбити через токенізатор, взяти, наприклад, OpenAI токенізатор, да? Зараз я вам покажу. Ви коли кажете йому слово, він має в собі там внутрішню, тобто він оперує тобто він оперує токенами. Токен це склад слова, якщо воно велике, да? І розбиває його на вектори. Тобто кожен токен, тобто ID має там певний, да? Ну, там комбінацію цифр. А це розбивається на вектори. А вектори не двохмірні, як координати x, y, а Мгм. вони багатомірні. У нього тисячі координат. Тобто кожен токен це як вектор в тому багатовимірному просторі. Щоб ви розуміли, кожне слово має свій сенс. От, наприклад, Мгм. ми маємо два слова. Наприклад, король, королева, чоловік, жінка. Як отримати вектор королева? Це потрібно скласти два сенси: король плюс жінка. Тобто, А, отак от уявляєте собі, що ці вектори, король, королева, знаходяться дуже близько, бо вони тотожні, в принципі. Да? От. А слова, наприклад, король і, ну, наприклад, автівка, вони дуже різні по сенсу. Їх не можна якби, навіть уявити в якомусь одному ключі. Вони мгм. протилежно направлені будуть. Да? Ага. Тому відбувається наступне. Коли ми тільки навчаємо модель, ми беремо і якби тобто є дві складових моделі. Це якийсь алгоритм, написаний на Python зазвичай, і великий обсяг даних. Ми проганяємо через цей алгоритм. Не буду казати, як і що, але ми коли проганяємо, перше, що ми замічаємо потім, коли ми згодовуємо якийсь свій текст, наприклад, ми кажемо, яка столиця України? А він нам замість сказати Київ каже, яка столиця Франції, яка столиця Штатів. Він ще не навчений відповідати. Він якби от на етапі навчання відповідає тою самою інформацією приблизно, да,
на яких вона навчена. Далі навчання з вчителем. Що це є? Потрібно оцей от випадковий набір відповідей сформувати як логічну відповідь. Беруться люди, їм роздаються такі анкети і кажуть, ви маєте підшукати питання і сформувати на них відповіді. Певним чином мають бути розміщені, в певному форматі. Вони так працюють певний період часу. Потім ці анкети дають на вхід моделі, тим самим її навчаючи відповідати. Так? От. Після цього до навчання на питання, яка столиця України, вони будуть відповідати Київ. Тому що в якійсь анкеті було зазначено. І так по всіх питаннях, по всіх областях знань. От. Ще є третій етап тонкого до навчання. Це коли видається два варіанти відповіді, а нам потрібно один із них краще вибрати. Це вже він називається RHL до навчання, да? От такий метод. RLHF. Тобто, ну, тонкого до навчання, да, такого от, до навчання мається на увазі вже з вибором правильної відповіді зі сторони клієнта, ну, зі сторони користувача, да? От. Ну, в такому плані. Цікаво. Насправді, ну, якби, ну, складна система, тому що цих шарів може бути тисячі. На кожному шарі, це уявіть, знаєте, ситуація. От я вам казав, там, де от розпізнаються ці пікселі, потім з пікселі лінії, з лінії фігури і так далі. А з мовою так само. Як розпізнати якісь, знаєте, жарти, як розпізнати такі всякі обороти, знаєте. От, якщо б це був один шар, де нам потрібно так просто погнати, він би цих нюансів мов не запам'ятовував. На кожному із шарів йде виокремлення синтаксису, морфології, форми, побудови, там, нюанси. Да? Так, що після проходження всіх шарів на будь-які питання була б правильна відповідь. Ми ж можемо сказати, ти можеш бути як навіть, тобі потрібно відповідати як вчитель, або як менеджер, або як, я знаю, зек якийсь, або, ну, тобто ми даємо певні ролі, і щоб він так от зміг цю роль на себе прийняти, його треба донавчати цієї мові, да, через прогонку на великій кількості шарів, де їй придається певні нюанси. От, придаються певні нюанси. І оці от датасети, вони не дарма займають гігабайти інформації, бо якраз от там от ховаються всі ці паттерни мови, да, які ми можемо використати. Тобто береться якась там зі сфери науки, сфери моди, зі сфери медицини, ну тобто з різних сфер. Там береться, оцифровуються всі книжки, література, журнали і так далі. Да? І всі ці паттерни мови, ролі і так далі, вони там присутні. Да? От. Мгм. Так, ще якісь питання? Це виходить, кожен наш запрос це його навчання, да? Чи зараз вже не так воно? Да, да. Кожен наш запит, він слугує одночасно і відповіддю на нього, і до навчання його, да? От, до Мгм. навчання. А скажіть, я чула недавно про такий, я забула, як називається цей парадокс, що коли штучний інтелект, він же ж бере інформацію, яку надали люди в інтернеті, грубо говоря, Да, да? да, Вот. І виходить, чим більше людей викладають інформацію, яку виставляє сам штучний інтелект, да. далі йому дають запрос, і він уже, виходить, шукає інформацію не серед
людської, да? Да, А вже зі да. своєї, і свої помилки робить. Да. Це називається деградація штучного інтелекту, А, коли да. Мгм. навчається вже на сформованій штучним інтелектом інформації, да? Да. От, теж є такий присутній такий момент. Це ж треба теж вміти розпізнавати, де він, Ну, скажімо так. звісно, і от, зокрема, на цьому ґрунтується, чому створюється багато, ну, е, помічено є от росіянами, вони створюють по всьому світу такі мережі, ніби незалежних засобів масової інформації, і через них толкають оцю пропаганду під виглядом національної, там, типа, Мгм. для того, щоб це стало майбутньою базою до навчання, да, до моделі. Мгм. І замічено, Ну вже да. помічено, що ми можемо знаєте, грубо кажучи, на питання, чи Крим зустріти, що він не так все однозначно, там і так далі. Да? А, Тому що от необхідною умовою було створення такого роду контенту, який є пропагандою. А з другого боку, на рівні очистки його погано очистили. Да? Ну, уявіть собі, людина, яка чистить контент, їй не дані були, скажімо так, інструкції, да? Що мгм. є правдою, тобто як сприймати цю інформацію. І от Мгм. вона потрапляє в загальний датасет, на якому вчиться модель, і от видає такого роду упередження різного роду. Да? Да, Ага. ви праві, ви що знаєте, от такий от момент, що да. Тому от важливо мати нашу українську модель, сподіваюся. А є? Ну, вона Чи вийде, розробляється? ще її нема, да, вона Сяйво буде називатися. Ще нема. Сяйво? Да. Там от А ви Київстар там? залучений. Київстар як спонсор, А, там не буде мгм. державних коштів. Займаються Мгм. групи, які займаються, багато питань треба вирішити. Оцифрувати всі бібліотеки, розумієте, підготувати, купити сервери, на яких це буде працювати. Ну, тобто багато питань. Якби Треба інвестори, так. можна було б вже зробити публічно, я думаю, вже б зробили. Ну, значить, все розвивається своєю чергою, якось воно там рухається. Так, ще є якісь питання? Нема. Добре, тоді будемо сьогодні завершувати, да? І, як ми домовились, ми зустрічаємося о 9:30 завтра. А завтра яка тема буде? Завтра вже почнемо щось генерувати, зайдемо. І не тільки, спочатку подивимося, які там є спільні моменти в моделях, да? Налаштуваннях, функції, от в такому плані. Тобто я просто орієнтуюсь на тих з вас, які не мають там поняття, да, серйозного про ці моделі, щоб з цього будемо відштовхуватись, да? От, Мгм. якраз зайдемо там ChatGPT, Gemini, Claude, Grok, всі інші моделі, подивимося, що вони мають спільного, які функції там потрібно подивитися. Скажіть, це треба скачувати їх? Ну, так, наприклад, Ні, якщо... все в Ні. інтернеті буде, да. Все в інтернеті. Ну хорошо. Добре, тоді до завтра. Всього доброго. Дуже дякую вам за лекцію. Мені дуже сподобалося. Інформація цікава і Хорошо, дуже класна презентація. добре. Презентації можете брати собі, якщо є можливість завантажити, вантажте. І всі інші матеріали так само. Добре, тоді все. До завтра. Всім гарного До дня. завтра. Вам До також побачення. гарного дня. Дякую. Дякую вам, до завтра. Завтра.